В Україні 8. Про найголовніші новини станом на цю годину розкажемо протягом наступних 10 хвилин. Мене звати Ольга Сас. Доброго ранку. Один військовий загинув минулої доби на Донбасі. Четверо поранені. 18 разів бойовики відкривали вогонь по позиціях українських бійців. Накривали з мінометів, озброєння БМП, гранатометів та стрілецької зброї. Найгарячіше було неподалік Авдіївки та Золотого. Російські окупанти атакували там із потужних мінометів. Українці відкривали вогонь у відповідь. За даними розвідки, 3 окупантів знищено, 4 поранено. 2 людей загинули у ДТП під Івано-Франківськом. Водій легковика, що рухався у напрямку Чернівців, виїхав на зустрічну смугу і зіткнувся з вантажівкою. Кермувальник і пасажир автівки загинули на місці. Розпочато кримінальне провадження. А у Дніпрі суд відпустив під домашній арешт чоловіка, який 2 місяці тому збив дівчинку на смерть і втік. Батьки загиблої бояться. Наступним рішенням служителі Феміди можуть взагалі відпустити водія без покарання. Подробиці у нашому сюжеті. Оксана, мати загиблої дівчинки, не може стримати сліз. Минуло 2 місяці, як її донька загинула в аварії. 29 серпня 15-річна Катя переходила дорогу по зебрі та ледь ступила кілька кроків, як її збила машина. Тіло відлетіло на 10 метрів, та водій не зупинився і зник з місця пригоди. Винуватця аварії оголосили в розшук. За 3 години поліція затримала його вдома. Чоловік знищував докази. Зняв лобове скло, зняв з себе одежу, спрятав. Затриманим виявився 34-річний мешканець Новомосковська. Спершу на 2 місяці його відправили до слідчого ізолятору. А нещодавно індустріальне суд Дніпра вирішив змінити запобіжний захід на цілодобовий домашній арешт. На це засідання ані батьків загиблої, ані їх адвоката не запросили. На якому основанні його випустили, я не можу ніяк, у мене в голові не улажується, як його випустили після вбивства дитини. Підозрюваний у смертельній аварії офіційно ніде не працює, живе разом із матір'ю та сестрою. Давати будь-які коментарі відмовився. Тільки в присутності адвоката. Своє рішення не прокоментувала і суддя індустріального районного суду. Адвокат родини загиблої вважає, що ухвалене рішення неправомірне. Підозрюваний намагався втекти від покарання, тож зробить це іще раз. Для того, щоб обрати міру пресечення содержання під стражею, треба, щоб суддя учел некі ризики. Ну, такі як можливість скритися від слідства суду в майбутньому, препятствувати встановленню істини по ділу, уничтожати доказательства. Уліки, да? Впливати на свідчення. В постановленні суду написано, що відпали ті ризики. Ну, воно не розписано, чому, не аргументовано. Досудове розслідування завершилося. Матеріали справи готують до передачі в суд. Батьки загиблої дівчинки подали апеляції і вимагають максимального покарання. Олена Медалюк, Іван Біленко, телеканал Інтер, Дніпропетровська область. Купи сміття, ями та знищені дерева. Такий вигляд має нині територія колишнього водосховища на околиці Миколаєва. Люди бідкаються, ситуація погіршується щороку і намагаються зарадити проблемі з самотужки. На місці побували наші кореспонденти. От ми бачимо, що це достатньо молоде дерево. Воно було спілено вандалами. Йому ще рости. Таких пеньків у цьому лісі на околиці Миколаєва сотні. Вирубка дерев нині набуває загрозливих масштабів. На території понад 300 гектарів. Ще за радянських часів висадили дуби, ясені, осики, акації, яблуні, маслини. Близько третини гаю тепер знищено. Це все робиться по ночам. Що тим більше поїзда тут. Тобто, якщо навіть хтось ночі гуляє з собакою, ну, може не услышати із-за шуму поїздів. Павло розповідає, мисливці за деревиною навідуються сюди регулярно і вже знають, як уникнути покарання у разі зустрічі з поліцією. Оці здорові дерева підпалили навмисне. Це підпалені для повреждення самого дерева. Тобто, ну, спилити, щоб сказати, що воно повреждене, либо, ну, либо воно засохне через год-два, спилиться як сухое. Ну, щоб відмазатися від штрафу і все. А якщо навіть і штрафануть, як за дерево, я ж вам говорю, що, ну, зарабатывают 2000, платят 1500.
П'ятеро активістів взялися власними силами доглядати за територією. Прибирають, нагадують про проблему, кому тільки можуть. Хлопці кажуть, ще якихось 10 років тому тут усе було інакше. Велике водосховище, багато риби та густий ліс. Тепер водойма засохла, а на її місці з'являються нові й нові купи сміття. А ще ями. Медикуваті громадяни активно вивозять звідси ґрунт. Завадити цьому миколаївські чиновники не в змозі. Мовляв, земля хоч і належить місту, але не має статусу рекреаційної зони чи лісового масиву. Єдине, що забезпечили регулярні протипожежні заходи. А ще встановлюють попереджувальні таблички, однак вони час від часу зникають. Ми встановлюємо вже другий раз навіть таблички, які запрещають зі штрафом, де ми чітко предупреждаємо людей, що вивозити і викидувати мусор не можна. Це як рекреаційна зона. Вона в будь-який момент може бути використана як під заповнення таких же способів, як вилив питьовою водою. Фактически. Поэтому мы, в принципе, смотрим за этой зоной чисто для того, чтобы, в принципе, не сделать там мусорную свалку. Місцева адміністрація планує встановити шлагбауми на в'їздах до лісу і навіть відеокамери. Втім, коли це зроблять, невідомо. Та й чи допоможуть такі заходи, чиновники сумніваються. Аби врятувати територію, готові навіть віддати її в оренду сумлінним підприємцям. Однак цим питанням ніхто не займається. Ольга Трибинська, Марина Михайловська, Олексій Уманський, телеканал Інтер, Миколаїв. В Індонезії знайшли рештки тіл 105 жертв авіакатастрофи Боїнга компанії Lion Air. 14 людей упізнали. Пошукову операцію продовжили ще на 3 дні. Окрім тіл, шукають другу чорну скриньку, щоб з'ясувати причину авіатрощі. Лайнер упав у море 29 жовтня невдовзі після злету. Всі 189 пасажирів загинули. Українців серед них не було. Десятки антикварних автомобілів проїхали серед містям кубинської столиці. У Гавані такий автопробіг влаштовують щороку, і ретро-транспорт давно вже став її візитівкою. Організатори кажуть, цей захід – чудовий спосіб презентувати світові особливості кубинської культури. Якось мене запитали, що для вас значить ваша машина. А я відповів, це як собака, відомо, що він найкращий друг людини, а для мене це мій автомобіль. У Лондоні презентували пуанти для темношкірих танцівників – коричневі та бронзові. Їх виготовив найстаріший британський виробник взуття для інтернаціональної трупи. Це дуже потішило акторів, поза як досі їм доводилося підфарбовувати традиційні бежеві пуанти, щоб вони не вирізнялися на їхніх ногах. А у Києві цими вихідними зібралися шанувальники вінілових платівок. Понад півсотні меломанів привезли до столиці свої колекції. Серед них – справжні музичні раритети. Подробиці в матеріалі Ольги Клюєвої. Харків'янин Леонідзе застав часи, коли за такі платівки могли вигнати з комсомолу і навіть з інституту. В 70-ті у Радянському Союзі колекціонування західної музики було майже криміналом. Менти ганяли нас, і хлопці кидали платівки в річку, щоб тільки не дісталося ментам. Мене колись взяли на зупинці, на трамвайній, і оце мене, мабуть, хотілося з інституту відрахувати. Білий альбом «Бітлз», рідкісні записи концертів Елли Фіцджеральд та Віктора Цоя. Ціна однієї раритетної платівки може сягати кількох тисяч доларів, а перлини колекції потребують догляду майже як живі істоти. Вытереть обязательно, помыть пластиночку можно. То есть это как вот такой вот обожаемый объект, скажем так, который плюс еще дает удовольствие ушам. Музичні гурмани упевнені, людство багато втрачає через перехід на зручний цифровий звукозапис. На їхню думку, так нищиться душа музики. Цифра, знаєте, таке враження чи прислів'я, що вона вбиває звук. А звук, він живий. В'ячеслав збирає платівки понад 30 років. У його колекції понад 1000 примірників, а вдома немає жодного цифрового програвача. У мене є патефони, пластинки, грамофони, у мене є архів датського джазового радіо, я викупив. Анастасії лише 17. 2 роки тому вона захопилася вінілами, почала збирати свою колекцію. Ця пристрасть передалася від батьків і згодом переросла у бізнес. Зараз дуже багато молодежі цим цікавиться. У нас є небольшой свій магазинчик, і туди більшість молодежі приходять. Вони покупають як і пластинки, так і проігрувателі, прибори, щоб ухажувати за пластинками. Тобто, воно буде з часом розвиватися, воно не вмре. Це дуже популярно зараз серед молодежі. Колекціонери вірять у повернення вінілової епохи, адже дедалі більше сучасних гуртів почали записувати свої альбоми на старому доброму вінілі. Ольга Клюєва, Вадим Свиридонов, новини, телеканал Інтер. Нехай гарна музика супроводжує вас цього ранку. Побачимось о 9:00. Мої колеги вже готують розширений випуск новин.